Привіт, привіт, наші маленькі друзі! Дуже рада всіх сьогодні бачити разом з нами. Здоровенькі були хлопчики та дівчатка. Дрімотику, ти обіцяв сьогодні принести завершення цієї історії про золоте курчатко. Ти давав нам підказочку вчора, що все має завершитися добре. Але яким чином це завершиться? Уже не терпиться дізнатися. Ну, звичайно, звичайно. Якщо я обіцяв, то я обіцянки завжди виконую. І скажу тобі, що ти помітила, як вовк вже почав змінюватись. Так, вже... в гарну сторону, до речі. Вже він не такий дурненький і навіть допомагає курчаткові. Ну, а що ж буде далі? Будемо уважненько дивитися. Так, дивимось. Ну що ж, малята, дивимось, дивимось уважно. Курчатко, ти моє курчатко. Ага. Ти єдине дитятко, ти моє дитятко. Моє. Маю я синочка, рідного синочка. Це ж є мамочка твоя, рідна твоя дочка. Схожі ми з тобою. Дуже ми подібні, бо ми рідні з тобою, ми з тобою рідні. Маю, маю я синочка, рідного синочка. Це ж я, мамочка твоя, рідна твоя квочка. Ти ж такий, як мама, гляну подивлюся. Ти дійди до мене ближче, я ж твоя матуся. Маю я синочка, рідного синочка. Це ж я, мамочка твоя, рідна твоя квочка. Ось ми й прийшли. Ой. Тобі подобається? Ну, звичайно. Зараз матуся буде тебе годувати. Мені для дитини нічого не жаль. Ой! Іди до хати. Що? До хати йди погуляти. А чому? Наїдайся, мій синок. Поправляйся, мій дружок. Швиденько зараз знайду. Зараз? О, десь тут. Ой. О, дивіться, знайшов! Молодець. Швиденько, швиденько, виходь! Виходь, швиденько! Доки тебе не з'їли. З'їли? Ага. А хіба таке буває? Хе, у диких звірів ще й не таке буває. То що виходить, що моя мама дикий звір? Шш! Тихенько. Ти хочеш дізнатись, хто твоя мама є насправді? Звичайно. Гаразд, ховайся. Ховайся за цим кущем. Добре. Швиденько, і не висовуйся. І про все дізнаєшся. Гаразд. О, наближається. Ховаймось, швидко, ховаймось.
страшно, також дуже смачно. Хоч потім і буває ледь не бачно. Тобто потім я, між іншим, собі лаю. І сльози у пустинку проливаю. Синочку, твоя мамочка прийшла. Синочку, де ти? Де ти? Ха! Ага! З'їла! Піймалась! Це ти, Сірий? Ну, я. А я тут тобі курчатку відгодувала. Таке смачненьке. Жирненьке. Жирненьке. Жовтеньке. Ага. А де воно? Ти що його з'їв? Мій татко! Не дикий звір! Зрозуміла! О, зрозуміла! Зрозуміла, зрозуміла. Випусти мене! Не випущу! Випусти! Не випущу! Ну тоді. Я розкажу твоєму синочку, хто ти є насправді. Ні, Лисько, ні. Давай краще ми домовимося. Я тебе випущу, а ти ні про що не розповідай. Ну, звичайно, я нікому ніколи нічого. Виходь! Я нікому ніколи нічого. Гей, ти! Дохлику! А? Ти знаєш, хто твій татко? Ми ж домовлялись. Твій татко – вовк. Ой! Чудове ім'я! Вовк! Чула, яке у мене чудове ім'я! Що ти розумієш? Вовк! Це дикий звір! Що? От і розбирайтеся, а я пішла. Ла-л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 а
Що? Що, синочку? Це правда. Правда, синочку. Правда. Кому ж я тепер? Лисичка, зай! Як я злякався за тебе. А я за тебе. Ой. Тату. Що? А хто ж тоді моя справжня мама? Ти хочеш дізнатись? Звичайно. Ну гаразд. Зараз я тебе відведу до діда і до баби, і до твоєї справжньої мами. Курочки ряби. Ура! Ходімо, синочку. Ходімо. Ходімо. Татку. Що? А ти з нами залишишся? О, а мені хіба можна? Малята, можна? Так! Да! Дякую вам, малята! Ну що ж, я залишаюсь разом з вами. Я буду сторожовою собакою у дворі. Вперед, ходімо! Ми крокуємо разом і співаємо разом. Ми тебе з собою разом, як і я. Ти зі мною разом, я з тобою разом, та не жаль поразом, так. Ти зі мною разом, я з тобою разом, та не жаль поразом, так. Разом ми з тобою справимо з бідою, разом переможем всякого і вся. Знову я з тобою, знову ти зі мною, та невже ж бо знову, так. Знову я з тобою, знову ти зі мною, та невже ж бо знову, так. Нам тепер у світі завжди разом жити, я не розлучусь з ним, ні за що ніяк. Лиш тому, що діти головне на світі, та не вже злодіти, так. Лиш тому, що діти головне на світі.
діти, та не вже ж бо діти, та не вже ж бо діти. Ось таку історію нам Дрімотик подарував. Вона дуже красива, дуже гарна, дуже цікава. І особливо вона повчальна. Тож, малятка, якщо ви уважненько цю історію дивилися, то ви зробите для себе такий висновочок, що все-таки краще робити добро, не бути такими хитрими, як лисичка, і не бути дійсно такими довірливими, як вовчик, а робити гарні справи і все-таки робити добро всім, хто вас оточує. І завжди пам'ятати, що в кінці завжди буде все добре. Правильно? Так, добро завжди перемагає зло. Ну що ж, ось так ми історію подивилися, послухали, поспілкувалися з нами. Але годинничок вказує, що час уже спадки. Тому вечірня казочка бажає вам найпухнастіших снів. Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, і чекайте нас завтра о цій же порі. Спи, маленькі карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!